квартири вночі. От. Ну і Грунгольцю я теж хочу забрати на зимові квартири. Звичайно, вона тут іще цвісти хоче, я вам покажу, які у нас тут бутони, ще цвітіння повно, шкода, звичайно, різати, але доведеться. Ось я зараз зріжу гілку і покажу, які в нас тут квіти. Ой, який оце, він гарний. Ось тут місяць, і отак вона цвіте якраз зараз. Повно бутонів. Ну, але ж доведеться. Доведеться на зиму, ми її в приміщення заберемо. Можна, у нас зараз не такі зими, як раніше, то, в принципі, можна залишити і на зиму. Але якщо залишити, вона вимерзне до рівня снігу. Як буде сніг. Або землі, да, якщо снігу не буде. От, вона тоді росте, але цвісти буде всього один раз восени. Ну, а нам цікаво, щоб вона ж кілька разів встигла зацвісти. Тому отака обрізка. І ми її викопаємо. Цвітіть, я намагаюсь, можна було б і нижче десь зрізати. Але вона починає цвісти, коли є розгалуження. Ці, от, як рогатки немає розгалужень, такі. Вона не цвіте до тих пір, поки не одросте до розгалуження. То, ну, щоб швидше потім добити цвітіння, то отак я ще і зроблю так, щоб не було зовсім листя. Тому що на листі потім з'являються, ну, з вулиці, як занесеш, то попелиця, то кліщ якийсь може залишитись з вулиці. Так, а це прибираємо? Я її отак просто листя приберу, от, і отак залишу зовсім без листя, от, і тепер ми її викопаємо в вазон і в прохолодне приміщення. Бругманцію можна, в принципі, тримати там, де, оскільки вона зовсім у нас залишилась без листя, можна тримати і в темному приміщенні. Тобто погріб підійшов, да, десь гараж. Аби тільки не промерзало. Десь плюс 5, от, щоб вона рано не тронулась в ріс, щоб не пішла раніше, ніж треба. От. І таким чином вона буде до весни. Оце тепер ми її викопаємо, от, і посадимо. А те брунгальці, у нас їх дві однакові. Я її залишу на вулиці, от, ну, в якості досвіду. Як тобто, вона, якщо як і пропаде, то не шкода. І так, так. І якщо пропаде, не шкода, бо насправді дві великі, ну, занадто у нас, якби, місця не вистачає для двох. От, то, ну, а насправді вона розмножується, вона досить легко. Якщо знадобиться, то і тієї нам вистачить, щоб розмножити. Да. Ну, такий буде досвід. Так, викопуємо, так? Так, викопуємо. Ми прив'язали бокову гілку, щоб вона менше місця займала. От, прив'язали її, так і буде стояти прив'язана до самої весни. А тепер у бругманції корінь поверхневий. Тому дуже глибокий вазон і не треба. Ми вон взяли, він наче глибокий, але ми туди накидали багато того, щоб він був мілкіший. Але ширший. Нам треба широкий, бо тут такий корінь, як павук на всі сторони. Ну, і вона була величенька, то, звичайно, буде немаленький корінь. Це по корінцю? Так, це корінь тут уже я... Ну, і оскільки кожен раз виходить, що ми щорічно її тягаємо, то в приміщення, то... Знову виносимо. Дуже великого кореня не встигає вона відростити, але він стає поступово такий більш компактний, бо обрізається ж кожен раз. Стежня там немає, щоб не було. Ось так тільки в боки розростає, встигає розростись трошки в боки. Тут зверху і плющ ще поплівся, ну потім ми його заберемо. Плющ.
дивиться зараз з усіх сторон і підкопає. О! О! Пішло. А ну я її сюди повалю. Ще тут тримається. Наче знизу ще щось. Ну, це вже наче має бути все. А ну туди поверни. Все, значить, все підрубалося. Так, зараз я тут трошки обберу. Так, позакрутав. Це заліття встигає душ. У нас тут. Газон плющ. Газон, так, так він сплющає, і він встигає заплести за одне літо. Ну от. Так, тепер трохи приміряємось. Зараз я туди хочу землі насипати спочатку. Да, ямочка не глибока зовсім. Не глибока, да. І буквально сантиметрів 30. Цього достатньо. От він не глибокий, але широко встигає розростись. Корінь росте широко. Можна було б покласти ще шматок тканини. Є такий геотекстиль, кунбур називається, шматок з кунбуром, щоб просто не просипали з земля. Да, через отвори. Через отвори, так. Ну, тепер зараз поміряємо, чи я небагато насипала. Коренева гарна, моцна. Тут коренева система така, вона ж обрізається кожен раз, підстригається. Ой, зачепили. О, вже... це те, що треба. Це вже буде нормально. Зараз ми його трошки запхаємо, це коріння. Ну что ж, ничего. Це може так, вистачить. Ще ж заперти його треба. Ну, як це в такому стані, він буде зимувати в нас. Приміщення має бути прохолодним, але яке не промерзає. От, так він буде зимувати.